Вітаю, Тетяна. Дякую. У мене сьогодні в гостях член Комітету парламенту з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. Пане Федоре, я вас вітаю. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Агенція Reuters пише про те, що Сполучені Штати схвалили передачу Україні винищувачів F-16 з Данії та Нідерландів, що після того, як пілоти пройдуть підготовку, то вони вже повернуться додому, начебто, з літаками. Які ви очікування маєте щодо цього? Тому що вже кілька разів переносилися терміни, коли розпочнеться навчання пілотів, вочевидь, воно поки що не розпочалося. То коли ж ми вийдемо на фінальну лінію тут? Ну, ви знаєте, на превеликий жаль, дійсно відбуваються якісь такі коливання, то готовність надати нам літаки вже висловлена, була сформована авіаційна коаліція, потім знову якісь бюрократичні моменти, затримок. Тепер ми знову маємо такі спочатку заяви, що це буде наступному році, тепер вже є оптимізм, що це може відбутися десь наприкінці цього року, коли пілоти пройдуть навчання, коли літаки отримують і інфраструктура буде підготовлена. Скажімо так, ну, реалістично, я думаю, що це все-таки буде десь початок наступного року, весна наступного року, але оптимістично це кінець цього року. Те саме питання щодо далекобійних ракет. У нас є Storm Shadow, є Скальпи. Проблема лишається із Таурусами німецькими, ну і нікуди не рухається питання атакамсів американських. Тут маєте ви оптимізм? Тут я оптимізму такого немає. Я думаю, що ми ракети ці отримаємо, але буде все-таки обмежена їх дальність тими окупованими територіями, які, в принципі, ми чули заяви від наших західних партнерів, що та зброя, яку вони нам надають, це зброя оборони, зброя звільнення наших територій, тобто вона не може використовуватися по російській території, а лише по окупованому Криму, по окупованим районам Луганської і Донецької області. Тому я думаю, що ракети всі, які ви назвали, і німецькі, і американські, ми отримаємо, але все одно буде певна, певне застереження щодо їх можливості використання в межах нашої війни. Але разом з тим ми працюємо і над тим, щоб мати свої власні засоби враження, які не будуть мати жодних обмежень, і будь-які воєнні цілі Російської Федерації на будь-якій території, які є законними воєнними цілями, вони будуть вражатися так, як і вражаються. Ну, сьогодні зранку ми побачили вже черговий нальот безпілотників на Москва-Сіті. Тобто наші засоби ураження, вони теж розвиваються і показують нові результати. На вашу думку, те, що зараз відбувається в Москві, в інших російських містах, куди прилітають безпілотники, це який ефект передовсім має? Воєнний чи психологічний? Він має і воєнний, і психологічний ефект, тому що засоби враження, які є в розпорядженні наших збройних сил, в інших складових нашої сил оборони, скажімо так, в широкому сенсі, вони спрямовані насамперед завжди на враження законних воєнних цілей. Тобто, якщо ми говоримо про те, що російські терористичні атаки, 90% – це об'єкти мирної критичної інфраструктури, житлові будинки, там, станції різноманітні – то 90% наших цілей – це військові цілі. І оті 10% – це якраз є протидія засобами, протидії там РЕБ, збиття протиповітряної оборони, де вони фактично відхиляють наші засоби враження від тих об'єктів, на які вони спрямовані. Тому це має, безумовно, політичне значення, військово-політичне, психологічне, але насамперед це військове значення враження тих об'єктів, які використовуються для ведення терористичної війни проти України. Цього тижня такий неприємний дзвіночок пролунав із секретаріату НАТО. Керівник апарату Генсеку заявив про те, що, ну, ймовірно, непоганим буде варіант обміну території, частини українських територій на вступ країни в НАТО. Потім він сказав, що це все не так він висловився, не так його зрозуміли. Єнс Столтенберг, Генсек НАТО, сказав, що з Україною до перемоги. Але в експертному середовищі говорять про те, що це справді обговорюється. Тобто, раніше це відбувалося за зачиненими дверима, ніхто не наважувався прям публічно заявити, що... Я знайшла в інтернеті по запросу. Так, у вас вмикнулася Сірі, я так зрозуміла. Не наважувалася це озвучувати публічно. У вашій комунікації і дипломатичній роботі, наскільки часто ви зустрічали от таку непублічну пропозицію обговорити обмін українських територій на вступ в НАТО? Ви знаєте, це питання дуже багатоаспектне. Насамперед, на моє переконання суб'єктивне, і те, що я бачу, коли спілкуюся з колегами, з партнерами, особливо з певними політиками опозиційних політичних партій західних країн, наших партнерів,
партнерів. На мій погляд, тут є дуже суттєвий вплив з боку Російської Федерації, яка розуміє, що вона зараз нічого зробити з Україною не може, їй необхідно отримати передишку для того, щоб накупити сили, там, провести додаткові засоби мобілізації і так далі. Тобто це, на моє переконання, оця інформаційно-психологічна війна, яку веде Росія, гібридна війна, вона використовує будь-які можливості, будь-які канали впливу, в тому числі агентів впливу, для того, щоб вони висловлювали в публічному просторі такі заяви. Я не хочу сказати, що керівник секретаріату апарату голови НАТО, секретаря НАТО, це є агент впливу Російської Федерації, але коли такі розмови кимось ініціюються, то вони помимо волі починають десь циркулювати і хтось десь щось може сказати. Росія зараз зацікавлена в тому, щоб закріпити статус-кво. Якщо проаналізувати висловлення і союзників Росії, і, власне, спікерів путінського злочинного режиму, вони всі говорять, що от треба сідати за стіл перемовин, домовлятися, тому що війна, жертви, втрати і так далі. Тому нам треба робити своє. Нашу позицію нашої влади чітко озвучив президент України. Вона підтримується, скажімо так, безпрецедентною кількістю громадян України. Це там 80-90%. Війна, доки ми не звільнимо всі в окуповані території, і жодних територіальних поступок бути точно не може. Не може бути. Вони є неприйнятними ні для влади, ні для суспільства. Тому я думаю, знаєте, ці розмови, вони мають дуже, в тому числі, вони і оцінюють, скажімо так, те, що наш контрнаступ розвивається не такими темпами, якими ми хотіли ми бачити, але разом з тим ми не стоїмо на місці, ми рухаємо їхню лінію оборони, вони відступають потихеньку. Тому тут, знаєте, для нас є одна ціль – деокупація всіх територій. З точки зору міжнародного права, будь-які розмови, вони впираються в рішення і Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, і рішень урядів наших партнерів, що територіальна цілісність України в межах міжнародно визнаних кордонів є такою, яка не піддається жодним дискусіям і безсумнівною. Тому Просто ці обговорення, вони, в принципі, виглядають трошки дивними, тому що, по-перше, Україну ніхто ні в якому форматі нині не запрошує в НАТО, ні повністю, ні якісь конкретні регіони. По-друге, що це означає? Половину країни взяли в НАТО, що натівські війська зійшли, і зайшли, і вони контролюють лінію розмежування. Просто на чому стоять оці от люди, які такі ідеї закидають? Я думаю, тільки, якби, знаєте, формування певної спільної думки в західних країнах, що необхідно Україну змусити до якихось перемовин, треба припинити війну, гарячу фазу, там перейти в якісь там інші формати. Ми ж недавно чули про тиражування там корейського варіанту, там ще якісь варіанти, які хтось десь бачить. Для нас це вони всі є неприйнятними, тому ці розмови, вони мають на меті лише, скажімо так, адвокатувати позиції Російської Федерації. Для нас воно очевидно, ми на це ніколи не підемо. Контрнаступ просувається з тим темпом, з яким просувається, тобто ми не надаємо цьому оцінку, але цей міністр оборони говорив про те, що відстає від графіку, але тим не менше йде по тому плану, який був розроблений. Плюс осінь, починається активний дипломатичний період і фактор подій на полі бою, так, те, що вони не так, як комусь хотілося б, виглядають, і оці всі вже історії про те, як Україна має десь рухатися чи не має. Як ви думаєте, як це впливатиме на настрої наших союзників, і чи варто очікувати більшого тиску на Україну щодо ймовірних переговорів з Росією і замороження конфлікту? Я думаю, знаєте, орієнтуватися треба на офіційну позицію, яку ми чуємо від спікерів, урядів, глав держав, наших союзників. Всі вони говорять одне і те саме, що ніякої втоми від того, що вони допомагають Україні, немає. Україна буде отримувати стільки допомоги, скільки це необхідно для повної деокупації всіх тимчасово окупованих Росією територій. Тому якісь закулісні, скажімо так, розмови, вони будуть неминучі. І вони йшли з перших днів війни, ми пам'ятаємо ж рік назад, вони тут починали точитися, що там є якісь необхідні передумови для початку перемовного процесу, зупинення війни. І вони лунають фактично фоном протягом всіх півтора року війни. Але я не думаю, що вони призведуть до якихось, знаєте, таких консолідованих зусиль всіх наших партнерів щодо змушення України до піти на перемовини. Тим більше, що Україна на сьогоднішній день є, знаєте, однозначно вона є повноцінним і рівноправним суб'єктом, який може самостійно виразити свою точку зору, яку приймають, а не яку
направляють наші партнери. Тому позиція озвучена президентом. Тобто ти об'єктом, а не суб'єктом міжнародної політики. Так, ми суб'єкт, повноцінний суб'єкт, в цьому сумніву немає. Достатньо подивитися на рейтинги і України, і президента України, і влади загалом в західних країнах. Тобто ми зараз повноцінний суб'єкт, який має право свого голосу, і ми робимо те, що, по-перше, відповідає інтересам наших громадян, які хочуть деокупації всієї території, хочуть повернення в склад України Автономної Республіки Крим, тимчасово окупованих районів з 14-го року Луганської, Донецької області, і інші варіанти для народу є неприйнятними. А відповідно, влада, як знаєте, ми все-таки виражаємо інтереси народу і маємо орієнтуватися на те, які очікування в народу. Ми також абсолютно чітко стоїмо на позиції, що жодні компроміси, жодні територіальні поступки є неприйнятними, і жодне заморожування конфлікту для України точно не може бути прийнятим на сьогодні. Ну, суспільство також було збурене інформацією довкола рівня життя деяких воєнкомів, так, після розслідування Української правди, коли виявилося, з'явилися факти про незаконне збагачення Одеського воєнкома. І вчора президент підписав указ про звільнення усіх обласних воєнкомів. Як працюватимуть центри ТЦК без очільників? І чи потрібні, можливо, якісь законодавчі зміни, аби новопризначені не пішли тією самою стежкою, що й попередник? Ну, по-перше, юридично трішки коригування того, що ви сказали. Президент підписав указ, який ввів дію рішення Ради національної безпеки і оборони, відповідно до якого тепер головнокомандувач Збройних сил, командувач Сухопутних сил мають вжити тих рішень кадрових, які призведуть до звільнення очільників територіальних центрів на рівні областей. На сьогоднішній день, оскільки питання про необхідність реформ в сфері територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки дискутувалося вже, напевне, ну, щонайменше півроку, в тому числі на рівні нашого комітету, напрацьовуються певні законодавчі зміни, про які ви запитуєте, які мають удосконалити і процес діяльності загалом всіх суб'єктів в сфері мобілізації і, скажімо, мінімізацію усунення корупційних ризиків, корупційних спокус діяльності посадових осіб територіальних центрів комплектування соціальної підтримки. Тому найближчим часом, дійсно, я переконаний, будуть видані накази про звільнення всіх військовослужбовців. Тут необхідно чітко розуміти, що територіальні центри – це фактично військові частини, які мають вертикальну ієрархічну підпорядкованість вищому командуванню. І тут немає якихось трудових правовідносин. Тут є військова служба, відповідно, рішення військових керівників щодо звільнення, призначення на посади. Воно відбувається дуже швидко. Відповідні кандидати на ці посади, які пройшли війну, які мають досвід ведення бойових дій, які мають іншу свідомість, є. І я думаю, що вони, сам факт їхнього призначення на ці посади, він призведе до суттєвого скорочення, до зміни свідомості всього кадрового складу цих органів. Тому все буде добре в цій діяльності, але дійсно необхідно... Обов'язково за цим слідкуватимемо. Необхідно так, тому що... вживати комплексних дій для того, щоб мінімізувати корупційні ризики і з боку антикорупційних органів, з боку нашого комітету, який постійно тримає це на контролі. Щоб просто не повторилося потім все це, тому що ми ж розуміємо, наскільки це може бути привабливим місцем ТЦК. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Це був Федір Веніславський, народний депутат і член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки.